Ну що, шановні, приємна зустріч, приємний ранок. І хочеться зараз, в принципі, поговорити про речі, які в майбутньому будуть створювати наше життя, ситуацію в нашій країні, в нашому місті. Борис Іванович, насамперед, питання останніх світових подій. Молитовний сніданок, поява там лідера вашої політичної сили Юлії Володимирівни, як її сприйняло суспільство. Зараз вона, до речі, перебуває у Мюнхені. І як скажете, як на це відреагувало суспільство, спільнота, які наслідки це матиме для України, для політичної ситуації в країні? Молитовний сніданок в Вашингтоні – це традиційний захід, де збираються політики, лідери релігійних громад усього світу. Цього року, наприклад, 3,5 тисячі було учасників молитовного сніданку із 140 країн світу. Тут різні міфи створюються у нас, що, мовляв, мало не третина народних депутатів поїхали. А якщо говорити конкретно, то всього 10 депутатів було. І найбільше було з блоку Петра Порошенка і Народного фронту. Юлія Володимирівна взяла участь в цьому сніданку, і треба сказати, що від самого початку до кінця її виступів, а в неї був не один виступ, її зустрічали оплесками і встаючи учасники. Отже, на цьому традиційному молитовному сніданку здійснюється спільна молитва, але не цим вичерпується сніданок. Цей сніданок є приводом також і для того, щоб провести дуже важливі зустрічі, міжнародні зустрічі. І цим скористалася Юлія Володимирівна Тимошенко, яка провела дуже важливі зустрічі в американському конгресі, зокрема з сенаторами провідними, в державному департаменті, з відповідальним за врегулювання українсько-російської війни Куртом Волкером, з багатьма іншими впливовими політиками, державними діячами Сполучених Штатів Америки. Не буду всіх перераховувати. І це дуже важлива робота, яку здійснювала Юлія Володимирівна. Зокрема, вона як в Вашингтоні, так і зараз ці дні в Мюнхені проводить зустрічі, які направлені на те, щоб врегулювати питання українсько-російської війни, щоб припинити російську агресію. Юлія Володимирівна особисто і команда «Батьківщини» працюють зараз над формулою врегулювання ситуації на Донбасі. І будемо сподіватися, що це дасть результати вже найближчі місяці. Цей план, над яким працює Юлія Тимошенко, він спрямований на те, щоб припинити війну в Україні і щоб звільнити Донбас. Це все політичне питання. І взагалі хочеться дізнатися от на сьогоднішній день, яку оцінку, яку характеристику можете дати політичній ситуації загалом в країні, враховуючи події з тим же Саакашвілі? На жаль, політична ситуація не може бути характеризована як нормальною. Ми є свідками загострення політичної ситуації в країні нашої. Пов'язано це з діями нинішньої влади. Нинішня влада користується, до речі, згідно з соціологічними опитуваннями, не нижчою довірою. І президент, і уряд, і Верховна Рада. Якщо говорити про політичні сили, то вигідно відрізняється на всьому цьому фоні «Батьківщина», рейтинг якої невпинно зростає, рейтинг особистий Юлії Тимошенко і партії «Батьківщина». Зараз і Юлія Тимошенко, і «Батьківщина» ведуть перед в усіх соціологічних опитуваннях. Що стосується політичної ситуації, то, звичайно, нинішня влада довела до краю невдоволення населення України. І ця ситуація потребує змін. Зміни можуть відбутися лише із зміною нинішньої влади в Україні. Тому «Батьківщина» все буде робити для того, щоб підготуватися належним чином до виборів, для того, щоб аргументувати свою позицію. Це те, що, власне, робить Юлія Тимошенко постійно. І даючи відповіді на всі питання нашої внутрішньої політики і зовнішньої політики. Щодо Саакашвілі? Щодо Саакашвілі, хочу сказати свою думку, що з самого початку
були здійснені помилки з боку Саакашвілі особисто, який погодився очолити одну з областей України і далеко не просту область, і з боку президента, який запропонував йому цю посаду. Президент як дав громадянство Саакашвілі, так і забрав. Тобто це свідчить про те, що немає законодавчих засад, згідно з якими б діяв президент. Тому я вважаю, що президент зробив багато помилок, і та ситуація, яка пов'язана з Саакашвілі на сьогодні, вона негативно впливає на репутацію України в світі. Олександре Миколаївичу, чи якось загальна політична ситуація в країні відображається на ситуацію в області, зокрема в місті? Як у нас? Політично спокійно? Ну, я би не сказав, що у нас дуже політично спокійно, тому що ми сьогодні відчуваємо, що сьогодні багато політичних сил вже почали для себе виборчу кампанію. І я думаю, це не тільки вже виборча кампанія президентська у них почалася, вони вже починають виборчу кампанію і Верховної Ради, і ми вже бачимо багато сьогодні людей, які виходять на телебачення, які сьогодні оголошують якісь свої політичні плани. Ну, на жаль, всі, хто сьогодні, як можна сказати, почали свою виборчу кампанію, вони забувають про те, що треба реальні конкретні справи робити. Всі ті чомусь закликають щось не робити, до чого щось треба, до чогось з лозунгами політичними виступають. Але, на жаль, сьогодні вони не звертають увагу на те, що є реальні конкретні проблеми сьогодення, які треба вирішувати кожен день. Це проблеми сьогодні існування нашого міста, забезпечення життєдіяльності нашого міста, саме те, що робить сьогодні міська влада. Ну, і хотів би сказати, що багато сьогодні питань залежить сьогодні від органів державної влади. І ті звернення, які ми завжди надсилаємо сьогодні до Верховної Ради, вони, на жаль, ми не отримуємо на них відповідь. Це стосується реальних конкретних речей. Ну, а я думаю, чим ближче буде до президентських виборів, до місцевих виборів, до виборів Верховної Ради, тим більше буде у нас сьогодні різних закликів, різних пропозицій. Будуть вони погані чи гарні, будуть вони популістичними чи не популістичними. Ну, я думаю, що мешканці сьогодні вже все бачать, що саме чомусь півроку нікого не турбували питання життєдіяльності нашого міста, а зараз вони турбують. І всі, хто вважає себе чи експертами, чи активістами, незважаючи, чи мають вони відповідний фах, вони сьогодні виходять і кажуть, що треба так, і так, і так. От я думаю, що якщо хтось має якесь бажання попрацювати для людей, з людьми разом, то треба готувати конкретні пропозиції і рішеннями виконавчого комітету Верховної Ради, місцевої ради нашої, надавати ці пропозиції і ініціювати, а не просто балакати і закликати сьогодні до тих речей, які неможливо здійснити на місцевому рівні. От, і це нікого не турбує, але все одно вони звертаються. Ну, мені здається, що в країні не може бути нормальна ситуація, доки в країні йде війна. Ви говорите про те, що зараз йдуть процеси на рівні вашої політичної сили про можливості врегулювання. А як же мінські домовленості? Який їх наслідок? Які перспективи має країна в зв'язку з цим? Від самого початку Юлія Тимошенко і Батьківщина дуже негативно відносилися до досягнутих домовленостей. Нагадаю, що вони були досягнуті в вересні 2014 року і розвинуті в лютому 2015 року. Мінські домовленості, і про це свідчить майже чотирирічна війна, яка йде і триває, і окупація Донбасу російськими військами, це свідчення того, що мінські домовленості виявилися пустопорожніми обіцянками, які базуються на ідеях і пропозиціях Путіна. Тобто він розпочав війну, він і пропозиції вніс. Вважаю, що як юрист-міжнародник, що вони не мають юридичної сили, тому що підписані вони неналежними сторонами, без належних повноважень. З українського боку підписані колишнім президентом Кучмою, з російського послом Росії, з ОБСЄ представником ОБСЄ, а з іншого боку двома лідерами самопроголошених незаконних формувань. Отже, як показала практика, Росія ігнорує мінські домовленості, ці терористи також ігнорують, наші гаранти
Франція і Німеччина, не можуть скласти противагу агресивній Росії. Отже, Мінський процес зайшов в глухий кут. Процес відчить навіть і заява, яку нещодавно зробив президент Французької Республіки Макрон, який заявив про те, що не працює мінський формат. Треба міняти мінський формат. Саме про це говорить і Юлія Тимошенко, яка закликає до того, щоб до мінського формату долучилися Сполучені Штати і Великобританія як учасники і гаранти територіальної цілісності і суверенітету України за Будапештським меморандумом. Над цим зараз працює Юлія Тимошенко і вся наша команда. Тобто перспективи є? Є. Пане Борисе, після новорічних свят, після канікул Верховна Рада приступила до роботи. Які ініціативи сьогодні підготувала ваша фракція, над чим будете працювати? Ну, фракція буде працювати над тими законами, законопроектами, які вимагає час. Які це законопроекти? Це, звичайно, антикорупційний суд. Антикорупційний суд, який є частиною обіцянок української влади, затягнувся цей процес. Зараз законопроект внесений. Звичайно, він не задовольняє всіх, в тому числі і наших зарубіжних партнерів. Нашу фракцію не задовольняє. Ми будемо працювати над цим законопроектом. Це один з основних законопроєктів, який змусить всю систему органів боротьби з корупцією запрацювати. Тобто довести слідство до суду і винести вироки найвищим посадовцям, які займаються корупцією. Друге питання, яке, я вважаю, буде надзвичайно актуальним, це завершення роботи в другому читанні над кодексом про вибори. Це надзвичайно важливо зробити саме зараз і якомога раніше, а не перед самими виборами. Третя проблема, яка, на мою думку, потребуватиме нашої уваги і фракція докладатиме для цього зусиль, це завершення реформи освіти. Бо інші реформи, їх не можна назвати реформою. Ні медична, ні судова, ні пенсійна так звана реформи. А освітня реформа – це та реформа, над якою Батьківщина працює, голосує за неї, і ми будемо продовжувати. Ну і ще одне питання, над яким працює фракція, над яким працюю я особисто, як заступник голови Комітету закордонних справ, це закон про дипломатичну службу. Більше року ми працюємо над цим законопроектом. Я думаю, що найближчим часом цей закон буде винесено на голосування. Я буду, очевидно, представляти його. Важливе питання для мешканців сільських територій – мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення. Наскільки я пам'ятаю, була ініціатива декого з депутатів скасувати цей мораторій. Так, була така ініціатива, і вони внесли, 55 народних депутатів внесли подання до Конституційного суду, щоб скасувати мораторій. До речі, Батьківщина виступала за мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення. Минулого четверга Конституційний суд прийняв рішення. І цим рішенням фактично він відхилив подання 55 народних депутатів, які виступали за скасування. Це свідчить про правильність політики Батьківщини. І це свідчить про те, що Батьківщина не лише має свою позицію щодо мораторію. Батьківщина взагалі виробила план, загальнодержавний план виходу з кризи, в якій зараз перебуває Україна. І одна з складових цього плану є аграрна політика Батьківщини, яку пропонує. Суттю цієї аграрної політики, вона полягає в тому, щоб допомагати і розвивати фермерські господарства. На цьому робить наголос Батьківщина і Юлія Тимошенко особисто. Нагадаю, що Україна має 1/10 всіх запасів найродючіших чорнозьомів в світі. Це 42 мільйони гектарів землі. І звичайно, що це той скарб, який має працювати на кожну українську родину і на всю Україну. Тому не можна зараз допускати до того, щоб позбавити цього скарбу весь український народ і позбавити роботи 16 мільйонів працівників на селі. Тому наша політика Батьківщини, про це говорить Юлія Тимошенко,
зробити наголос на розвиток фермерських господарств. Народні обранці зазвичай прислухаються до того, що чого потребують регіони, чого потребують міста. Я знаю, що наш міський голова неодноразово виступав з ініціативою, яку підтримували депутати Верховної Ради. Олександр Миколаївич, всі пам'ятають ініціативу у вас як міського голови з питанням лічильників газових, да, коли вас підтримали, приїздили депутати на Сумщину і підтримали це питання. Як далі розвивається ситуація? Знаєте, ну це дуже правильно, що ви це згадали цей приклад. Я теж хотів би на цьому зауважити, що сьогодні це не тільки була ініціатива міського голови, це була ініціатива громади, це була ініціатива депутатів, коли ми прийняли рішенням сесії звернутися до народних депутатів України, щоб вони відреагували на ситуацію, яка була не тільки в нашому місті. Це щодо встановлення лічильників загально будинкових лічильників на кожен будинок. Коли мешканці були проти цього, і чомусь компанія «Сумигаз», яка є приватною компанією, вони завжди казали, що це їхнє виключне право, що вони мають на це право, що закон про комерційний облік з 1.1.18 року сьогодні вимагає від всіх встановлення загальнобудинкових лічильників. Але мешканці з цим не погоджувалися. Тоді ми звернулися до депутатів Верховної Ради. І, до речі, Борис Іванович був керівником делегації наших депутатів від «Батьківщини», саме, які відреагували, і буквально на наступний день вони вже приїхали в наше місто, ми провели робочу нараду і наручно передали звернення міської ради депутатам Верховної Ради, яке було зачитано з трибуни Верховної Ради про вимоги, про заклики допомогти, тому що ми були заручниками даної ситуації. І питання було поставлено на голосування в Верховній Раді, і перше, і друге читання було проголосовано в один день. За одну процедуру. Тобто підтримку маєте на рівні. Знаєте, це дуже гарний приклад співпраці державної виконавчої, законодавчої влади і місцевої законодавчої влади. І я думаю, що ми і далі будемо, і сьогодні ми з Борисом Івановичем також обговорювали надалі наші процедурні моменти щодо співпраці. Яким чином ми будемо рухатися? Тому що сьогодні ми є знову заручниками ситуації, коли нам обіцяють з 1 квітня підняти тарифи на електрику і на газ. І я запитую сьогодні у Кабінету міністрів, скажіть, будь ласка, яким чином ми будемо реагувати? Ми не можемо витримати такий тиск підняття тарифів на газ і на електрику, які потягнуть далі з собою повністю збільшення навантаження на кожну родину і підняття цін на продукти. Як сніжником просто буде все. Так. Ми також сьогодні обговорюємо питання, коли ви знаєте, що сьогодні державою ми позбавлені права, в адміністрації раніше було право це впливати і коригувати ціни на соціальні групи товарів. Зараз це відмінено. І саме ця відміна дала сьогодні поштовх росту цін на соціальні групи товарів. На молоко, на хліб, на макарони, на все інше. Тобто це сьогодні не може бути правильним. І ми готуємося звернутися до депутатів Верховної Ради, щоб було відповідне реагування і не допустити з 1 квітня цього. І сьогодні ми сьогодні обговорили це питання, ми будемо піднімати це питання. І це не міські голова, які піднімаються, це вся громада піднімає це питання, тому що ми є заручниками. Ну і наостанок, Борис Іванович, може Сумська громада заручитися підтримкою народних обранців, вас як депутатів Верховної Ради, і чого б вам хотілося ще побачити у Сумах? Однозначно, я думаю, що не лише «Батьківщина», а й інші фракції, які дбають про добробут наших громадян, будуть боротися проти підвищення тарифів на електроенергію, на газ. І у нас є план, який ми сподіваємось, працює.